2.0. Е, Доброго дня, шановні здобувачі, доброго дня, шановні гості. Вас вітає Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького, кафедра психології. Сьогодні в нас з вами гостьова лекція, наша спікер Вікторія Білан. Тема нашої гостьової лекції «Тіло та бажання». Пані Вікторія, дозвольте вас представити. Психологиня та сексологиня, магістерка соціальної педагогіки, освіта в соціальних науках та кваліфікація асистента з підтримки осіб з особливими освітніми потребами, Ірландія. Проживає та працює в Ірландії, волонтерка Ірландського Червоного Хреста. Працює з мігрантами, ветеранами та людьми, які постраждали від війни. Пані Вікторія, у нас є, Це дальні будь думки. ласка, звук. Пані Будь ласка. Вікторія, у нас гостьова лекторка двічі. Другий раз ми раді вас вітати. Прошу, пані Вікторія, прошу, будь ласка, вам слово. Вітаю всіх сьогодні. Я сподіваюся, що у всіх святковий настрій, не дивлячись на те, що такі трагічні події, війна в Україні, все ж таки хотілося б поговорити про приємне, тому що скоро в нас Істер, так, Великдень, і хотілося б зарядити вас бажанням. Будемо сьогодні говорити про тіло та бажання, про лібідо, все ж таки це про життя. Тому що я бачу багато травматерапія розвивається в Україні, клінічна психологія. Хотілося б додати от такого драйву життя, що воно триває, воно продовжується, про близькість, про стосунки сьогодні поговоримо, і я вам дам класні техніки. На мою персональну таку суб'єктивну думку, якщо у психолога або у людини не пропрацьована своя сексуальність, вона буде відчувати сором. І коли клієнт до неї прийде, або до нього прийде з запитом, який стосується сексуальності, то психологи інколи вони вагаються, вони не знають, що казати, взагалі, з якого боку до цієї теми підійти. Я спілкуюсь з травматерапевтами, з клінічними психологами в Україні. На жаль, в Україні сексологія трошки відступила на задній план в порівнянні з європейською. Тому мені б хотілося трошки так підтягнути, розказати, що відбувається в Європі. Ми поговоримо також про diversity, про інклюзію, про абілітацію, про реабілітацію, тобто як нам працювати з людьми, які постраждали внаслідок війни, з людьми, які повернулись з фронту, з ветеранами, з солдатами, тому що все ж таки близькість – це та цінність, за яку стоять наші захисники і захисниці, тому що без близькості немає сенсу, тобто ми стоїмо за сім'ю, за родину, тобто це основне. І коли це опора, це основне. І коли, наприклад, у людини зникає ця опора, це дуже боляче. Тому мені б хотілося, щоб психологи не боялися працювати з цією важливою темою, щоб ми все ж таки йшли разом з Європою в плані прийняття, в плані інклюзивності, в плані наших захисників, захисниць, ветеранів, людей, які постраждали внаслідок, і самі також рухалися все ж таки в напрямку розвитку. Отже, давайте почнемо. Сьогодні будуть корисні практики, я вам розкажу, що робити. Поки я тут буду представлятися, мене вже представили, я коротко скажу. Підготуйте, будь ласка, папірець, аркуш паперу і олівець або ручку. Ми будемо сьогодні записувати. Ви можете ці практики проводити як самі з собою. Сьогодні ми потренуємось, а потім дати їх вашим клієнтам. І я розкажу, які модифікації можуть бути. Отже, лекція моя буде практичною, тому що я практик. Отже, ми переходимо. Тіло та бажання. Як відновити контакт із бажанням і близькістю під час війни? Мене вже представили, мене розказали, я маю досвід понад 20 років з психологічної та освітній практиці. Я люблю психосоматику, я працюю в інтегративному підході і позитивна, тобто моя модальність – це позитивка Пазишкяна. Хто знає,
поставте сердечки, лайки і так далі. Чому сексуальність? От мене питають, там пишуть, а чого ви пішли в сексологію? Тому що в мене були запити. Прийшли чоловіки, 5, їх було 5 за 2 тижні, і сказали, що от у мене тривожність, проблеми з ерекцією. І я така злякалась, думаю, ну Боже, як же з цим працювати? Потім я стала шукати і знайшла курси, які я закінчила, тобто Драгоманова університет по сексології. Там була базова сексологія, там була дисфункції, які ми вивчали, зараз уже прийнято казати проблеми, як у чоловіків, так і у жінок. Тобто це така база, яку я рекомендую пройти всім психологам. Чому? Тому що чек сексолога набагато вищий. Тут ще буде фінансова складова. Якщо ви починаючий психолог, скільки зараз в Україні коштує? Ну, я не знаю, напишіть 1000 гривень десь приблизно, так? 800 гривень, 1000, 2. Чек сексолога, тому що він вкладався в освіту, і така делікатна тема, інтимна, він коштує в 2 рази більше. Тобто ви можете по факту приймати 2-3 клієнта на тиждень замість там 5 або 6 і не вигоряти, тому що це цікаво, це про життя. От тому я пішла в сексологію, тому що був запит і тому що ти менше вигоряєш, ти працюєш про життя. Інколи ти стикаєшся з травмами, так, із сексуальними травмами. Зараз на окупованих територіях, як ви знаєте, є і зґвалтування, є сексуальне насильство і по відношенню до жінок, і до чоловіків. І давайте не стигматизувати, тому що чоловіки дуже бояться звернутися з цим, бо ця тема табуйована. Ось тому мені хотілося б поговорити і про це. І я фокусуюсь зараз на темах травми, тіла, близькості, лібіда і відновлення після війни і для військових, і для цивільних, і для людей з ампутаціями і так далі. Я маю європейський досвід роботи в Ірландії, тобто я тут вже знаходжусь 4 роки, вимушеній імміграції, я навчалась social study і special need assistant. Хто це такі? Social science – це соціальні науки, а Special Need Assistant – це асистент, який допомагає дітям і дорослим з потребами, як я роблю, з унікальними. Да? Це можуть бути і нейродивергентні люди, і також люди, у яких є disability, тобто інвалідність. Ти допомагаєш їм в інклюзії і в освітній, і як прилаштуватись. І тут важливо нам згадати не тільки про реабілітацію. От прийшли воїни або цивільні на реабілітацію. Да, їх реабілітують, ерготерапевти, реабілітологи, психологи. А що далі? Вони повертаються додому і вони не знають, як комунікувати. От зараз ми можемо говорити про абілітацію. Що це таке? Коли ви включаєте людину в повсякденне життя, тобто даєте їй навички, які вона може застосувати. В тому числі чомусь умовчують про сексуальність. Тому що секс – це драйв, це кайф, це для того, щоб ви насолоджувались, для того, щоб знімали напругу. Це про глибинну комунікацію з близькою людиною. Так? І що важливо, надати не тільки навички, там, побудувати пандуси, там, двері і так далі, щоб був прохід правильний. Ерготерапевти цим займаються, реабілітологи, соціальні працівники, а також дати, розказати про навички, які будуть зближувати, тому що у людей в Україні, на жаль, після пострадянської оцієї освіти, в нас дуже багато сорому і провини в цих питаннях. І тому мені б хотілося, щоб психологи не соромились про це говорити. Тобто, мені колеги інколи питають, о, ти так кажеш, секс, пеніс, вагіна. Ну, не знаю, мені це просто говорити. Можливо, треба, я треную інколи перед дзеркалом, станьте і поговорити. Секс, пеніс, вагіна. Не треба цього боятись, тому що це як і вухо, як і ніс. І тут ми ще можемо сказати про дитячу сексуальність, так? Про дитячу сексологію, коли дитину соромлять, залякають, кажуть, що це щось таке таємне, так? Ну, сакральне, так? Але соромлять і не пояснюють, от чому, наприклад, там вульва, вагіна відрізняється від носу чи від уха. Да, нічим воно не відрізняється, це такий же орган. Тому не бійтеся розмовляти з дітьми, тому що якщо ви будете з ними відкритими, щирими і розмовляти
розмовляти з ними не про сам секс, а про розвиток, да, про розвиток дитини, тоді не буде в майбутньому проблем. От таких, як зараз до мене приходять хлопці і дівчата, яким плюс 30-40, і вони бояться сказати навіть це вголос. І навіть мої колеги бояться. Тому тренуємось перед дзеркалом. Це перше домашнє завдання. Якщо хтось соромиться говорити назви латиною правильні, про ваші статеві органи, так, а кажуть, я кажу там сісі-пісі, але дитина і це має знати, тому що вона піде в дитячий садок, в школу і там нахватається. То проблема, мабуть, в дорослих, а не в дітях. Що ще б хотіла сказати? Я є волонтеркою Ірландського Червоного Хреста, тут постійно проводять першу психологічну допомогу, тобто це must have. Тобто, якщо у вас є такі курси, я думаю, що в Україні є такі, обов'язково пройдіть, як надавати першу психологічну допомогу, як надавати першу медичну допомогу, тому що ми всі зараз в великій війні, і ви бачите, воно поширюється далі і далі. Тобто ці навички будуть обов'язковими. Я інтегрую західні реабілітаційні протоколи. Хто не бачив мою лекцію, подивіться на YouTube, мою лекцію про ПТСР і сексуальність. Я інтегрую травмоінформований підхід, секс-терапію, інші підходи, як працювати з людьми, в кого ПТСР. Це окрема тема. Тобто, я створюю дбайливий такий безпечний простір і хочу вас тому ж навчити. Тому що я бачу, от ви, як спеціалісти, маєте бачити не діагноз, а людину. І це дуже важливо, тому що коли ви кажете, отут кажуть спочатку людина, а потім вже діагноз. Ну, наприклад, там Даун, не людина з Даун-синдромом, так? Не кажуть спочатку діагноз. Отак і ви маєте бачити в людини не травму, не ПТСР, не КПТСР, не РАС, не РДУХ, а ви маєте бачити індивідуальність людину. І коли ви це будете бачити, ви будете вже розуміти, який саме конкретний індивідуальний метод підібрати під конкретно цю людину, і буде більше людяності в цьому. От такий індивідуальний підхід дбайливий. Про що цей вебінар? Про відчуття життя, про контакт з тілом, про чутливість, про бажання, про близькість, про емоції та творчість. Тому що сексуальність – це не тільки секс. Їдемо далі. Вплив стресу. Чому? От до мене приходять і кажуть, от чому в мене зникло лібідо? І дівчата, і чоловіки. Під час тривалого стресу ваше тіло економить енергію. І відключає відчуття. Тобто у вас знижується чутливість, особливо хто приймає ліки, наприклад, антидепресанти, і це нормально, перший етап, коли місяць, два, три, може знизитися лібідо. Це треба знати, пам'ятати і розказувати, бо не завжди лікарі це пояснюють. Знижується чутливість інколи, і жінки, чоловіки не можуть, вони кажуть, я трошки приморожений, я не можу досягнути піку. Тобто тут може бути і травма, і захисна реакція організму, і ліки. І дистанціюються від партнера, тому що виникають сором і провина, я не мужній, я недостатня чоловік, або я якась неправильна поламана жінка. І це нормальна реакція, ви як спеціалісти маєте пояснити, що це нормальна реакція нервової системи на вплив стресу від війни. Як тіло реагує? Воно вас захищає. Тобто треба пояснити, що, як психологи кажуть, що це нормальна реакція на ненормальні обставини. І зараз ми вже знаходимося 12 років в війні, 4 роки в Великій війні. Треба казати, що з вами все нормально. Я чоловікам, вони так хвилюються за свою мужність, я їм кажу, з вами все нормально. У вас немає проблеми, ви здоровий. Якщо у вас є ранкова ерекція 3-5 разів на тиждень, то ви здоровий. Проблема тут в тривозі, в хвилюванні, в виснаженні, вигорянні. Тобто проблема психологічна або більше змішана. І таке буває. Вам треба розбиратися і говорити, що немає у вас такої глобальної проблеми, тому що люди думають, що з ними так буде назавжди. І казати, що тіло вас захищає, воно реагує на небезпеку, воно економить ресурси, тому що, розказуйте, показуйте про триєдиний теорію Макдональда, про теорію триєдиного мозку, поставте лайки, сердечки, щоб я тут сама з собою не говорила, хто знає про цю теорію, про лімбічну систему, про наш рептильний мозок, про нашу лімбічну систему і про неокортик. Що, коли бий, біжи, замри, що, коли нападає лев, я так чоловікам
і кажу, ви йдете по джунглям, на вас напав лев або там тигр. Що ви робите? Ви лізете на дерево, або прикидуєтесь, що ви вмерли, або починаєте з ним боротися, якщо ви дуже міцний, сильний, що у вас там є ніж і все. І так от я їм пояснюю, що так само, ну вам треба поспати спочатку, відновити ресурс, поїсти, і тільки потім вже інтим, потім вже лібідо, потім вже секс. І в них наступає полегшення. Тобто ми проводимо психоедукацію. Про неї інколи забувають розказати, що відбувається. Починають техніки, набрались технік і давай працювати. Спочатку ми стабілізуємо, дихаємо, повертаємо кордони тіла, роз'яснюємо, тобто проводимо нормальну психоедукацію, що з вами все нормально, що ви не поламані або не поламана, що це нормальна реакція організму. І коли ви свої ресурси це восстановите, тоді буде у вас повернення інтима, лібідо і бажання. Як працює нервова система? Ви пояснюєте, що є основні 3 реакції: fight, flight і freeze. Тобто ви боретесь, ви втікаєте або завмираєте. І в цих станах тіло не думає, що робити. Воно не думає про секс, воно не думає про задоволення, воно думає про безпеку. Ви тікаєте, навіть пояснювати треба, що йде випорожнення кишківника. Тобто це фізіологія, йде інколи, тобто людина може впісятись, як нам в кризовій, я вчила ще на кризового консультанта, на початку 2014-15 рік приїжджали до нас американці і розповідали, пояснювати, прям так солдатам, і пояснювати, що ось дивись, був приліт, твоє тіло реагує, хтось в ступор впадає, хтось тікає, хтось завмирає, в когось іде, вибачте, як і казали, що випорожнення кишківника або міхура сечового. Тобто вам тут не до сексу, вам тут хоч би самим вижити. І так само зараз цивільні страждають від прильотів, від війни і тому, який може бути секс. І ми це пояснюємо. Чому зникають бажання? Ми розберемо основні причини, хоча їх більше. Виснаження та стрес, і це нормально. Гормональні зміни, тобто неокортекс і вся ваша система, тобто неокортекс, так, це наш розум, так? Ти можеш казати скільки завгодно, давай буде все класно, давай буде секс, але поки ви не заспокоїте свою амігдалу, так, свою лімбічну систему, то у вас не буде повернення так швидко лібідо. Тобто ви можете ментально і казати, і психоедукацію проводити, розказувати. Це буде 30-40% роботи з клієнтом, так? Але вам треба також ще пропрацювати, коли ви людину стабілізуєте, повернете кордони тіла, почуття безпеки і потім поясните, що тільки тоді буде бажання. Тобто гормональні зміни відбуваються на фізіологічному рівні, і це також психоедукація. Тобто ви кажете, що дивіться, у вас виділяються гормони стресу, наднирники, кортизол, і пояснюють, там анандамід і дуже багато всяких гормонів виділяються, коли організм стресує. І в цей час, звісно, що як і фізіологічно, і нейробіологічно, і гормонально ваше тіло не хоче. Воно просто вимикається, воно або біжить, або завмирає. І особливо, коли ви знаходитесь у виснаженні. Відсутність відчуття безпеки. Коли ви живете під постійними небезпекою, або на нулі, або просто хвилюєтесь, або вам здається, особливо тривожникам, що зараз там шахет, ракета прилетить у вікно, або сирена лунає. Тобто у вас немає відчуття безпеки. І емоційна перевтома. І це основні такі показники, чому відсутність бажання, чому виникає відсутність бажання. Чому з'являється дистанція в парі? І це треба казати, тому що приходить багато і цивільних, і військових. І я бачила відео, навіть коли військовий посміхався, вони там парадійки зв'язались з дружиною, зараз є така можливість, і він прям каже, я знаю, для чого я воюю, я люблю цю жінку, і я буду воювати за свою сім'ю. Тобто в нього є сенс, в нього є опора, це його родина. І дуже прикро, коли відсутність комунікації, тому що комунікація – це база. Проговорювати про свої емоції, про свої почуття. Коли люди недостатньо комунікують, у них виникає розлучення, у них виникає непорозуміння в парі, і тоді люди шукають легкі шляхи. Так? Якщо війна, вона, знаєте, як кажуть, народилась дитина і думають, все полагодитись. А насправді, коли народжується дитина, це стрес.
І це випробування. Так само і війна. Війна показала, що пари, які були до цього міцними, вони знайшли спосіб прокомунікувати, і їхні стосунки залишились навіть на відстані. І я розкажу, якщо вам цікаво, як можна зберегти оце почуття на відстані. Тому що дуже багато пар зараз, вона за кордоном, він у війську, або вона його не бачить, або вона в Україні, і він в Україні, але вони не бачаться. Тобто можна зберегти стосунки і на відстані. Тому що існують девайси, існують месенджери, тобто багато способів. Якщо це ваша людина, з нею комфортно, то пара будуть конфлікти, будуть все, але вона міцніє, ця пара. Якщо ж були проблеми і до того в комунікації, що народження дитини, що якийсь стрес, там, я не знаю, зміна роботи, що чоловік пішов на війну або вона захисниця, так, то тоді пара може розлучитися. І, на жаль, статистика каже, що дуже багато розлучень і у цивільних, і у військових. Тобто швидко одружуються, потім швидко розлучуються. Ось і таке буває. Тому може бути, що може відчувати людина, я казала вже на лекції про ПТСР, напруження від дотику, це може бути тригер, тригером може бути запах, тригером може бути дотик до якоїсь частини тіла, і це треба усвідомлювати і питати. Я казала про вправу світлофор. Зелений, жовтий, червоний. Питаєте у партнера, або він сам спочатку визначає, де зелений, де мене можна доторкнутися, де, ну так, ще терпимо, і де червоний, не треба мене доторкатися, тому що людина, вона змінюється під впливом стресу, під впливом у цих всіх обставин, які відбуваються за період нашої Великої війни. Що ще може бути? Бажання дистанції, тобто людина, тут уже ми можемо казати про стили прив'язаності, да? Про уникливий, про хаотичний, про безпечний і про тривожний. Інколи вони змішані. Якщо у вас стиль прив'язаності, наприклад, тривожний, ви хапаєтесь за партнера, ви боїтесь, вас там мама залишала вдома самого, чи саму, чи в садочку, і у вас от тривога, то інший може навпаки уникати, і тоді це треба обговорювати. Це для вас окей чи ні? Тому що деякі закриваються, уходять, бажання дистанції, особливо це чоловіки, тому що їх вчать, у нас от культура така маскулінна, ти маєш сильним бути, не плакати, чоловіки не плачуть, не танцюють, біле не носять і так далі. Це я жартую. І треба розуміти, якщо, наприклад, він втікає в порно, і зараз таке буває, або в гемблінг порно, або наркотичну, алкогольну будь-яку залежність. Жінки, наприклад, вони шопоголізмом дуже часто страждають, і РХП, там, розладами харчової поведінки. Тобто у кожного своя кайфушка, да? У кожного свій спосіб отримання швидкого допаміну. Тобто хтось їсть багато і неконтрольовано, хтось випиває, а хтось і їсть і випиває, а хтось уникає в порно. Тобто у кожного свій шлях. Треба проаналізувати і просто замінити на звички на більш здорові, і це обговорити, куди я втікаю і чому я дистанціююсь. І зниження чутливості. Це нормально, коли у вас зникає чутливість. Я вже казала про це, зумовлено вашою психологією, фізіологією, гормональними змінами і також ліками. Це треба говорити з вашим психіатром або з неврологом, хто що вам там прописав і чому. Також ми можемо говорити про людей, про захисників, захисниць і цивільних з ампутаціями, яка була висока, низька ампутація, чи є в них фантомні болі. Це також не до сексу. Мені писала жінка після аварії, сказала, от я лежу, в мене ампутації, зовсім не хочеться секса. Це ж логічно, тому що зараз тіло налаштовано, щоб вижити. А коли вже ви приймете своє тіло, коли ви вже адаптуєтесь, тільки тоді вже можна налаштовувати своє там інтимне сексуальне життя. Або військовий, я вам реальні кейси зараз розказую, наприклад, пише, в тред зараз всі, в тред засідають, от у мене відірвало 2 кісті, і він там пише, як от мені, самозадовольнитися, І я його тут заспокоюю, і хлопці пишуть, да все нормально буде, та тобі поставлять протези, та знайдеш ти собі дівчину, зареєструєшся на сайті, він каже, кому я такий нужен, мене ніхто таким не полюбить, у мене немає, йому пишуть навпаки хлопці, які вже пройшли
через ампутацію, яким поставили протези, да все нормально, да подивись, та ти будеш як кіборг, та до тебе будуть підходити діти, там, мацати твої ці протези. Тобто про це не треба боятися. Мені колеги питають, а що робити, коли в нього ампутація мошонки? А що робити? Ну, дійсно так думаєш, а у людини тунельне мислення. Розумієте, коли людина в стресі, вона навіть не розуміє. Вже давним-давно є протези і на пеніс є таке, і є медицина, і є пластика, і хірургія. Тобто 21 століття, є девайси, є хірургія, є пластика. Тобто все є. Якщо це Друга світова, там перша, звісно ж, хто займався? Цих людей тихенечко висилали кудись там в Сибір на Соловки, ніхто ними не займався. Про яку там психоедукацію, про яку реабілітацію, абілітацію йшлось. Зараз це герої, він має відчувати, що він герой. Він має відчувати підтримку і як від близьких, і від суспільства, і від сім'ї, так і від суспільства. Якщо нема сім'ї, немає близьких, тоді від психолога, тому що психолог, сексолог, ерготерапевт може бути підтримкою. І може бути зниження чутливості. Просто проводимо психоедукацію, кажемо, що може бути напруження від дотику, можуть бути фантомні болі, можуть бути бажання дистанції, зниження чутливості. Це нормальна реакція на стрес. Це минеться. І кажете людині, ось дивись, поставиш протези, або там, нема мошонки, ну зараз протези є, дідушки в Італії, я знаю, 80 років ставлять собі протези помпові, і все там працює в тому місці. Тобто вам треба трошки походити, подивитися, спитати той же чат GPT або там Gemini, що є, які є новинки, які технології, яка медицина, бо медицина, пластика, хірургія і девайси зараз, ну вони просто бомбезні. От як травматерапія зараз в Україні розвивається, так само розвиваються і секс-індустрія, я маю на увазі секс-девайси або пластична хірургія. То, що було недоступно ще 10 років, там 5 років тому, вже зараз доступно. Так, чому бажання це про життя? От мені кажуть, секс не на часі. Ну я думаю, йо-моє, як же не на часі? Ну, Другу світову, люди закохувались, вони народжували, вони любили. Ну, Друга світова, вона була там скільки? 5 років, з 38-го, 39-го візьмемо, да, там 5-6 років. Зараз у нас уже 12 років. Ну, люди зустрічаються. Я знаю захисників, хто встиг за ці роки зробити 4 дітей. Тобто, я зустрічала дівчину тут в Ірландії, в неї 4 дітей, а її чоловік воює, вона психологиня, навчається, допомагає військовим, так, і працює. І в неї 4 дітей, а він воює. Тобто, дивіться, люди встигли якось одружитись, зробити 4 дітей. Тобто є кохання, є любов, є почуття, все є. Тобто це бажання з'являється, щоб що? Щоб відчути життя, що ми живі, що не то, що там секс не на часі, да завжди він був на часі. Тому що ми не можемо весь час сказати, там, подивилась я новини, зараз відписалась від Портнікова, дивилась стендап, не дивіться Портнікова за кермом. Я також, коли дивишся новини, і тут прильоти, там горе, трагедії, все, знайдіть ото світло в кінці тунелю, що є любов, є бажання, є життя, все продовжується, що треба відчувати це життя, треба знімати напругу. Нам що допомагає близькість? Знімати напругу, повернути контроль над тілом, і так само ми можемо ветеранам підказати, от дивись, от така поза, зараз тобі боляче в ній, да? Тому що, наприклад, ампутація. Існують ще інші. Є ще там 100-500 різних позицій, які тобі буде комфортно. І відчути контакт. По-перше, контакт з самим собою, своїм тілом, а потім контакт з партнеркою чи з партнером. Ось. Тому бажання – це про життя, пояснюйте. Я хочу вас просто настільки зарядити сексологією, щоб ви розуміли, що є не тільки смерть, що є не тільки жахи, страждання і горе. Так, воно є, але вже 4 роки ми сидимо, і мені люди пишуть, я думаю, як же я буду публікувати щось там про секс, там, і щось. А мені хлопці пишуть, Боже, ви як світ серед темної ночі, я вас дивлюсь уже 4 роки, і ви мені даєте надію. От ви уявляєте, що людина читає, да не хоче той захисник читати про погані новини, про того Трампа, або ще він це бачив вживу, йому хочеться щось веселе, а ми думаємо, як вдови, все, от дівчина був запит зараз,
розкажу. Табу і сором. Так? Під час війни змінюється мислення. І багато людей от кажуть, що не на часі, або що соромно хотіти близькості. Є такі кейси, коли вдова, от я вдова, він загинув, або він зниклий там безвісті вже 3-4 роки. Ну, коли зниклий безвісті, це біль втрати, це от одна історія. Друга історія, коли загинув. Да? І вона собі відмовляє в нових знайомствах, вона страждає, тому що сором і провина, вона наче зраджує. З іншого боку, з'являється психосоматика, і я знаю такі випадки, коли жінка якби вирішила це питання для себе просто поганим способом, просто їй видалили всі жіночі органи. От просто так організм зреагував психосоматика. Якщо в мене немає коханого, я за ним страждала, психосоматика в мене була, все, зараз у мене там онкологія, предонкологія і все видали. Це насправді страшно, вона собі відмовляє жити далі. Розумієте? І треба пояснювати таким жінкам, які, от мене колега в Запоріжжі працює з такими жінками, в кого не визначена втрата, да? В кого, що не соромно хотіти ту цукерку, не соромно хотіти насолоджуватись кавою. Почніть з чогось простого, це ж також про життя, це ж також про лібідо. Тобто лібідо – це не тільки про секс, це про жагу до життя. Це як по Фройду, ота лібідозна ерос і танатос, да? Хто знає. Тобто танатос – це про смерть, це про річку Стікс, що ви туди пливете, хто, може, слухав групу «Цвинтар», там кладуть монетки і проважають воїна, сумують і так далі. Це про горе, це не про життя. Про лібідо – це про життя. Тобто пояснюйте, що навіть та чашка кави, навіть якщо вона собі прикраси купить чи парфуми, це також життя. Вона відчує себе на там, декілька хвилин живою, і це вже класно. Що не соромно хотіти близькості. Проте важливо пам'ятати, що це не природна, що це природна і нормальна частина людини, навіть у складні періоди життя. Тобто не треба щось терпіти. Якщо буває такий аб'юз в стосунках, навіть якщо він не військовий, я такі знаю випадки, ну я не можу рекомендувати терпіть далі, тому що він прийшов, в нього ПТСР, а вона терпить, або в неї якісь складнощі, от вона думає герой і тягне на собі цю лямку, а в нього там агресивні моменти і так далі. Ні, треба сказати, от бери допомогу, зараз купа безкоштовних є психологів, клінічних психологів, групових терапій для військових, для ветеранів, для цивільних, для всіх категорій населення. Якщо людина, ну ви можете дати вудочку, да, ви можете показати, де є та вода, да, де то джерело. Ну ви ж не заставите людину напувати, отак, пий цю воду. Так? Ви можете сказати, от дивись, така ситуація, от ти холодний, ти там, давай сходимо до спеціаліста, давай, я не хочу втрачати стосунки. Якщо ви раз сказали, два, людина не хоче, ну вибачте, ну нащо собі і цієї людини життя. Тобто ви тут йдете вже як співзалежна особа, яка героїзує людину, так, він воїн або вона захисниця, але те, що після контузій, да, кобаротравм, після ПТСР бувають спалахи агресії, з цим треба працювати, і з цим будете працювати ви, і говорити про близькість. Ми стабілізуємо, працюємо з травмою, а потім повертаємо кордони, самооцінку і працюємо з близькістю. Тобто сексуальність – це про життя, це бажання тілесності, і що є природною частиною, повернення контакту з тілом до відчуттів потреб. А зараз ми перейдемо до практик. Я вам зараз розкажу. Візьміть папірець, поставте, будь ласка, сердечки або лайки, чи взяли ви папірець і ручку. Я буду з вами зараз працювати от як з клієнтами, а ви потім все це саме можете перенести на своїх клієнтів. Тобто, щоб не просто я тут балакала і вода, а я хочу, щоб ви з собою взяли, прям отак, як губка, всмоктували у ці знання практичні, які ви на собі зараз відчуєте, а потім запропонуєте клієнтам в різних модифікаціях. Тобто, що можна проводити? Тілесна практика, це що може бути? Дихання, дотик, той же світлофор. Допомагати, що воно дає? Краще відчути тіло. Це спосіб заспокоїтись, заземлитись. Знову ж, психоедукація, кажете. Що давайте, там, інколи військові приходять, от наша мені ті олівці, якась чудна тітка сказала, що принось олівці або пластилін. Я кажу, це треба для того. І вони тоді розкриваються, там перша 2-3 консультації, і потім вже починаємо ми працювати. Тобто ви пояснюєте, для чого, що ви проводите, щоб людина
Розуміло, що буде відбуватися. Словесна практика, письмове дослідження, що воно допомагає зрозуміти думки про сексуальність, близькість, що так легше побачити своє почуття і переконання. І спостережні практики ми помічаємо приємне, допомагаємо більше відчувати задоволення. І що це поступово повертає чутливість, контакт з тілом зі своїм, а потім уже ми можемо це все відображувати, ну, відігравати з партнером. Всі практики допомагають відчути контакт з тілом та бажанням. Яка мета? Ви пояснюєте. Відчути себе живим, чутливим, без сорому. Ми працюємо з соромом і з провиною. І це дуже такі глибокі почуття. Тобто зараз переходимо до практик. Підготуйте, будь ласка. Зараз у нас буде перша практика тілесна. Я поп'ю. Сядьте або станьте зручно. Наприклад, як вам зручно, або встаньте, якщо вам, або сядьте, щоб у вас була опора. Бажано на спинку стула, заземлиться. Робимо разом зі мною 3-5 повільних вдихів і видихів. Заземляємось. Можна закрити очі і запропонувати клієнту, але обов'язково ми стабілізуємо, тобто відчуваємо опору на ноги, на попу, на спину. Тобто ви можете отак розслабити спину, щоб була опора обов'язково. Покладіть руки на живіт або на груди. У жінок це може бути інколи зона їхніх статевих органів, тобто це може бути що? Матка. У чоловіків зона паху. Можна на живіт, якщо людина соромиться. І відчуємо тепло. Дихання можете включити парасимпатику. 3 вдихи на 3. Раз, два, 3, а видих більш довгий видих. На 5, наприклад. Можете запропонувати по трикутнику подихати. Відчуваємо тепло, дихання, коли приємно, і усвідомте себе без оцінки. Тобто нічого, ні про що не думаємо, просто заземляємо. От така проста тілесна практика, коли ми кладемо або на серце, або на живіт. Ви можете спитати, де ви відчуваєте свій центр. Я інколи питаю центр вашої сексуальності. Де от ваше знаходиться? І дихаємо. Без оцінки себе. Що це практика? Вона така проста, але вона дозволяє заземлитися, включити парасимпатику, зняти напругу і усвідомити себе без засудження, без критики, без самооцінки. Зробили? Ви можете потім почати з цієї практики з вашими клієнтами. Стабілізація. Поставте, будь ласка, хто зробив? Я перейду тоді до другої практики. Хочу, щоб ви вагон і возик забрали практик сьогодні. Практика словесна я дуже часто використовую. Наприклад, хто знає практику лист батькам? Ну, пишемо мамі, папі, там, своїм. Є така сама практика, така точна, тільки ми пишемо своїм статевим органам. От просто пишете, моя дорога, ми спочатку надаємо ім'я, це також практика, як ти називаєш, і дівчата там називали, як ти називаєш свої статеві органи. От подумайте зараз і запишіть собі, як би ви назвали свої статеві органи, без сорому. Там дівчинка, принцеса, королева, господиня, пані, кицька, не знаю, то, що приходить, пушочок, я бачу, що усміхається багато хто, пушочок, там, клубочок, я не знаю. Дуже смішну історію зараз розкажу. Хлопець назвав, я планую на YouTube, зараз я це слово скажу, воно не нормативне, але я його трошки зашифрую, ви зрозумієте. Хлопці називають більш, знаєте, так, там, мій агрегат, мій апарат, там, мій дружок. Один назвав Буй, ви зрозуміли, Буй Олександрійський. Його питають, а чому Буй Олександрійський? Тому що я Олександр. І ми так хохотали. Тобто у дівчат все такі красиві. От спочатку назовіть, як ви от свої органи називаєте, тому що часто називають там якийсь там пиріжечок, вареничок, огірочок, от наче хто читав
Є антропологиня наша відома, забула, як її, хто може знає, Ірина. О, в общем, вона питала, як називали, і у нас е, дуже в фольклорі напувати коня, що Галя йшла з відром і напувала коня. І тільки вона пояснила, як антрополог, що таке відро, розумієте, і що таке кінь. Розумієте, в наших піснях, в наших оцих. Е, в наших традиціях так заложено от таке. У нас не було насправді матюків. Це вже прийшло там. Ну там спори тут з наших сусідів східняцьких, так або монголо-татари. Тобто зараз там дискусії. Але в українському фольклорі, міфології завжди були кукурудзяний качанчик, ковбаска, огірочок. Були реманент, да, чим там лопата, ще щось. Були назви, наприклад, пиріжечок, вареничок там, і так далі, і так далі. Тобто все це було або явище природи, або кінь, або відерце, або реманент, або щось таке. Ну воно було завжди таке завуальоване і трошки так прикрашене, да, щоб діти не здогадались. І от хто знає, може чув про комора, є такий да, обряд, коли там молодята, їм треба було першу шлюбну ніч, а там стояли і співали жінки пісні, щоб у них там все вийшло. Виявляєте, як чоловіку мати ерекцію, коли хтось стоїть, стукає, грюкає і співає тут тобі пісні, це обряд комора. Да? І калина, коли вивішували ну, на простині, на простирадлі, що ось, типа, і дивилися тіло, щоб не було ні голок, нічого. Тобто там співали пісні якраз оце ж про відро, про коня і там весь оцей фольклор. Так само була і гра в притулу, це не про Сергія Притула, а це коли ходили на вечорниці. Якщо щось чув, Ірина Ігнатенка згадала, є її цікаві лекції, є книжка її, вона антропологиня, вона їздила по всій Україні, питала у бабусь, у стареньких, як це все відбувалось, як це все було дуже цікаво. Подивіться лекції, вони є в доступі вільному на YouTube, подкаст цілий, так? І в неї є книжка «Секс і тіло», як кохалися жінки, як тіло чоловіка, тіло жінки, тобто є це наукове дослідження, як її як соціологині, як антропологині. От там все є і про притулу, і про напувати коня, і як називали. Тобто питайте, як ви називаєте свої статеві органи. Тому що коли приходить 40 років чоловік і каже пісюн, вибачте, і він таки ж саме навчити дитину казати пісюн. Ну окей, ну дитина має знати це. Ну, дитина не знає, значить, елементарно. Да? Не знає, там, що це пеніс називається. Тобто латини не знає. Зараз є книжки, я в себе в інстаграмі повикладувала. Книжки для дітей в 2 роки, в 5 років. От скандинавів дуже класна от сексуальна освіта, просвіта. Правила трусиків, що ніхто не має права торкатися. А потім приходять до мене дорослі чоловіки і питають, от у мене син там начудив, так? І я думаю, боже, там щось, думаю, психіатра треба дитячого шукати, там інцест був або щось таке розбещення. Просто діти грали в лікаря. Ось. Виявилося, що просто діти гуляли в лікаря через те, що батько не знає елементарного ну, щось про сексуальну освіту, просвіту, на дитину навалили, що ну, діти гралися. Да? Ну, ігри були такі не дуже пристойні. І тому дуже багато від вас, від як батьків, залежить, як буде дитина сприймати цю сферу. Якщо ви її не захистите, ну вибачте, це буде потім жертва, як от зараз справа Епштейна, ну, маньяків і педофілів. Тобто треба розуміти, що таке і вареничок, і качанчик, і ковбаска, і треба також розуміти, що таке пеніс-вагіна, і що ніхто не має права тебе торкатися. І тоді не буде оцих всіх розмов. Що для мене близькість? Питаємо, тобто ви назвали орган. Да? Що для мене близькість? Що для мене сексуальність? Пишемо зараз про свою. От зараз на собі і відскановуємо як спеціалісти, як психологи, що я відчуваю. От що для мене сексуальність? Поставте сексуальність для мене 3 крапки. Пишемо. І одразу ж скануємо відчуття, що прийшло. Мені смішно, мені цікаво, у мене сором, у мене провина. Я вас не бачу все одно, я на вас, я бачу свою презентацію. Ви собі пишете, що для мене сексуальність. Прийдете додому, те саме з партнером можете зробити. Скажете, сьогодні була сексологиня на лекції і розповідала нам от таке, давай з тобою попрацюємо. Відпрацьовуйте
на знайомих, на колегах, на друзях. От така доля у друзів і у сім'ї психологів відпрацьовувати техніки. Що для мене сексуальність? Що для мене близькість? Близькість це. І пишемо, що це для мене. Можна метафорично, можна у когось буде там небо і зірки, там море. Або можна писати почуття, або запахи, звуки. Що для вас близькість? Що для мене є любов? Пишемо, що для мене є любов. Можете потім ще подумати, ну хоча б там від 5 до 10 слів написати на кожну. Що для мене сексуальність, що для мене близькість. В кого асоціативне мислення, пропонуєте написати метафорично. Я інколи пропоную намалювати. Чоловіки малюють зброю. От, що для тебе сексуальність? Напиши. Якщо не можеш написати, розкажи. Якщо не можеш розказати, намалюй. Що для мене любов? Що для мене стосунки? І чого я хочу від тіла і які відчуття? Тому що ми дуже часто забуваємо про тіло. Тобто подихали, а потім словесно або можна намалювати. Що для мене сексуальність? Малюємо. Що для мене близькість? Пишемо або малюємо. Що для мене є любов? Кохання. Що для мене є стосунки і чого я хочу від тіла. І напишіть від 3 до 5, це мінімум. Ну, 10. Чим більше, тим краще. Можете з партнером так само провести, з клієнтом провести, намалювати. Метафорою, словами, чим завгодно. Далі, практика номер 3. Спостереження. Спостережна. Спостерігаємо. Заземляємось, як перша вправа, стоячи або сидячи. Я взяла з собою, що я використовую. Бачите, що в мене є? У мене є камінці. Я інколи беру, от так, особливо у людей, які панічні атаки або тривожники, берете якийсь предмет в руку. От я зараз відчуваю, він холодний. Можна браслет. Якийсь браслет або рожевий, або я бачила в чоловіків є чотки, отак перебирають, це заземляє. Якась прикраса, можливо, у вас браслетик є, там годинник або чотки порадьте. Можна їх так перебирати, воно заземляє. Камінець, от він зараз холодний, я його нагрію, він буде теплий. Дайте якийсь предмет в руку, або кажете онлайн, візьміть якийсь предмет в руку, який вам приємно, да? І заземліть свого клієнта. Подихаємо, заземляємось справи першої, стоячи або сидячи, як зручно. А тепер може встати, пройтись по кімнаті або просто сидіти на місці, тому що деякі люди знаходяться, ви їх заземлили, а вони ще досі в гіперзбудженні. Хай ходить отак от навколо, наматує кола. Можете сидячи. Які ви помічаєте форми, лінії, кольори, деталі, що дарують приємне відчуття? Це ж схоже на вправу, хто знає вправу 5, 4, 3, 2, 1, яка заземляє, але тут є нюанс. Якщо знаєте вправу, яку використовують при панічних атаках, при тривожності 5, 4, 3, 2, 1, при шокових станах, так? Там 5 предметів, які ти бачиш, 4 предмети, які ти чуєш, там відчуваєш на дотик і на смак. Тут трошки інше. Помічаємо зараз, спостерігаємо, от ми сидимо в кімнаті, форми, лінії, кольори, деталі, на які вам приємно дивитись. Переключаємо увагу. Тобто людина виходить з стресу, тому що вона починає помічати, ми переключаємо увагу, деталі. Лінії, кольори, деталі. А тепер мій улюблений трюк. Фалічні або символічні у мистецтві предмети.
Мені колись колеги казали, ти у всьому бачиш секс. Я кажу, це значить, що я здорова, у мене все нормально. Там приїхали в Іспанію, там отакі кактуси. Я кажу, о, фалічний символ. Приїхала в Одесу, там парк Шевченка, якісь стоять отакі фалічні статуї. Там, ну, тобто, все, навіть наша от Пасха зараз буде, да, от, то, що ми випікаємо. Мені тільки моя викладачка по сексології пояснила, що ото таке біленьке. Я ніколи про це не думала. Чесно, їй бабуся це сказала. Уявляєте? Тобто це символ родовитості, плодючості. Ці всі богині, боги, які були в нас, тому що ми всі пішли від паганізму, да, від язичників. Що слов'янська культура, що друїди, що кельти ірландські, що індуси, всі пішли ми всі від природи. І все було пов'язано з символами плодючості, родючості. Тобто дуже часто там камінь стоїть, направо підеш, наліво, ну, фалічний символ, тобто і в казках це є, і всюди є. Тобто, якщо про це подумати, я от не думала, наприклад, що випікання Пасхи – це символ плодючості, родючості. Бачите, наче християнські свята пов'язано все. Ну і так от приїжджаєте десь кудись там, пішли в гори, я кажу, о, схоже на великий, на маленький пеніс, о, а то схоже на груди, а то схоже на ще щось еротичне. Тобто, коли ви будете еротичні символи бачити в мистецтві, да, в музеї підете кудись, да, в предметах, то це з вами все нормально. Це не значить, що ви якийсь збочинець, що ви забочений. Це значить, що у вас просто працює лібідо, і це нормально, просто намагайтесь помічати. Я коли вела курс по 7 кроків до оргазму для дівчат, ми так посміялись, але потім вони дійсно прийшли і кажуть, о, а ми помітили то-то, а ми побачили, що там, а це груди, а це там фалічний символ, так. І запишіть 15-30 кайфушок, це можете вдома, те, що приносить приємно. Так само ви клієнта, от дивіться, помічайте еротичні символи. А далі пишемо 15-30 кайфушек. Маленьких, не треба щось таке там. Ну, можна написати там мрія полетіти з парашутом, кому адреналіну не вистачає. 15-30 кайфушек. Наприклад, що це може бути? Кава, сауна, масаж. Ну, це має бути щось корисне. Це не має бути алкоголь, наркотики і щось таке деструктивне. Це має бути, ну, звісно, що кава, там одна філіжанка кави, а не 10. Це вже про залежність. Навіть та ж їжа. Якщо це не ми говоримо про РХП, да, розлад харчовий, то там, ну я не знаю, от дивіться, от вам знайшла фалічний символ, у мене от лежить банан. Да? Може він бути кайфушка їсти? Може, от яблучка, будь ласка, от вам одразу я знайшла от вам жіночий фалічний символ, от чоловічий фалічний символ. Плюс це може бути кайфушкою, тому що в банані є він серотонін, продукує в організмі. І от пишемо собі 15-30 кайфушок. Дуже часто важко людям назвати. Це може бути книга, прогулянка, собака, кіт, щось приємне. Ну, у жінок це часто масаж, спа, манікюр, педикюр, косметолог. Все, що доступно. Музика, фільми і ваші хобі. Для чоловіків це також може бути що завгодно. Може, він просто любить ходити на природі, писати вірші, писати пісні, музику. От зараз військові є дуже багато віршів, пишуть і музики. Трансформують, навіть клінічні психологи радять переключати на творчість. І мотивуйте своїх клієнтів. От дивіться, ви написали вірші, а покажіть ці вірші комусь там близьким, а покажіть там ваші пісні. У нас один військовий створив цілий альбом. Ми його там, всі психологи його підтримали, зараз уже цілий альбом вийшов музики. Скажіть, що це треба, бо люди дуже часто себе знецінюють. Так, записуємо 15-30 кайфушок, що приносить приємне. Важливі вправи. Що ми робимо? Що важливо в цих вправах? Ми кажемо без оцінки, без сорому і провини. Тобто пишіть, не оцінюйте себе, не дивіться на себе як критик. Виконуємо в комфортному місці. Хтось у мене в машині сидить,
хтось у мене в кімнаті в навушниках сидить, щоб це не було, що хтось присутній, там хтось бігає, там хтось кричить, шумить, щоб це було безпечне середовище. Ми кажемо, що без оцінки, без сорому, це важливо. Можна водички сказати, щоб приготувала людина попити, щоб відчувала комфорт. Кожна практика добровільна. Скажете, якщо вас затоплюють сором, провина або якісь почуття, ми кажемо стоп. Ну, це правило сеттінгу. Ви можете сказати стоп будь-який момент і сказати, що вам некомфортно. Тоді повертаємось на точку номер 1. Тобто починаємо стабілізувати, дихаємо і так далі. Тобто людина не готова на даний момент, наприклад, проходити якусь практику. В неї почуття. Тобто ми стабілізуємо, працюємо там з травмою, якщо була травма, а потім вже починаємо потрошку, поступово. Не потрібно дуже різко працювати з тілесністю, працювати з лібідо, працювати з сексуальністю. Особливо це стосується, якщо було насильство, сексуальне насильство, приниження, коли була загроза життю, ідентичності або гідності і честі. Це така от травматична подія, да, яка може викликати тривожний розлад, ПТСР, КПТСР і так далі. Тобто ми спочатку працюємо з цим, стабілізуємо, дихаємо, опрацьовуємо травму, або це може бути вже на шляху після реабілітації абілітація. І можна адаптувати під себе. Це також залежить візуал, аудіал ви, чи хто ви, чи у вас асоціативне мислення, тому що інколи я питаю там чоловіків, прямо випитую, кажу, що ви відчуваєте? Я не знаю. Які у вас емоції? Я не знаю. Тобто я йому даю список відчуттів, він каже, а це емоції, або там любов там, або цікавість. Я кажу, ну от дивіться, існує там 7 емоцій, і стани, і почуття. І я йому кидаю список почуттів. І він тоді, зрозуміло. Тобто я їм називаю, там карта емоцій, ми працюємо, з кольорами можна працювати. Тобто вони й самі не знають, у жінок це простіше, у чоловіків дуже часто вони дисоційовані. Особливо військові. От вони кажуть, я не знаю, що я відчуваю. Ну, йому треба дисоціюватись, щоб вижити. Травматерапевти про це знають. І вони інколи не знають, що. Тобто ми спочатку повертаємо його в тіло, стабілізуємо, працюємо з травмою, а потім уже кажемо, розказуємо, які є емоції, почуття, проводимо психоедукацію. Вони записують, а потім уже на карті емоцій вони можуть намалювати, представити, а де, а що, як в тілі, а це клубок емоцій. А назвіть, що воно, на що воно схоже, на камінь, може воно що, на вату, на тучу. Тобто по-різному. Тобто адаптуйте під клієнта. Він більше візуал, сенсор, він аудіал, може йому щось чується, або може, як я кажу, нюхач, так? Я от запахи чую. Може йому запах якийсь. Якщо це неприємно, ми повертаємось на крок назад і працюємо з травмою. Тільки потім вже починаємо працювати з відновленням лібідо. Розмова з партнером дуже важлива, щоб розмовляли, вчились комунікувати. Ми вчимось узнавати, які почуття. Не ти сам такий поганий, або ти така сяка. Ми кажемо, от я засмутився, я зараз відчуваю то-то і то-то. І обговорюємо з партнером без... хто знає чотирикрокове я повідомлення, да, от є система, є схема, як говорити з партнером. Так само і про секс говоримо. Я відчуваю там, образу, тому що ти не викинув сміття, або не зробив там то-то, то-то, а не так, що ти нападаєш і сам кажеш, ти сам такий сякий. От такі елементарні правила, але під емоціями дуже часто ми про це забуваємо. І починаємо друг на друга там, казати щось. Там. І в мене таке буває, що заносить. Потім я так, стоп, аналізую, вже включаю логіку, нашу префронталку і починаю думати, де ж я там трошки схибила. Помилятись це нормально. Де я налажала, де я що не так сказала. Потім це нормально вибачитись, це нормально сказати, давай поговоримо. Але для цього треба навчити, бо цього, на жаль, не вчать. Приходять до мене пари, вони не вчать. Він уникливий,
вона тривожна, і вони втомились, тому що вони 4 роки от одружені, але не говорили. Не говорять і по 20 років про секс, не говорять про відчуття, про свою близькість, про кордони, не проговорюють. От ви будете тим самим проводником, який буде вчити людей розмовляти, комунікувати, можна без слів. Є техніки, де ми можемо себе дослідити спочатку, тобто на дотик, на ерогенні зони, так само потім партнера. Є спеціальні для сором'язливих зайчиків техніки, де можна дослідити і себе, і партнера. Тобто ділитись з тим, що вам приносить задоволення, комфорт, тому що чесна комунікація допомагає зрозуміти одне одного і зміцнює близькість. Проводити психоедукацію, розповідаєте, вчити свого клієнта, як розмовляти з партнером, можливо, це буде парна консультація. Я люблю з кожним окремо спочатку поговорити, бо, як правило, в кожного своя історія. Тобто чоловік прийде з одним, жінка прийде з іншим, вона буде своє казати, він там щось не зробив, щось сказав, він своє щось скаже, а потім ви будете вже проводити парну консультацію або працювати з одним з кимось і давати домашні завдання, бо сексолог працює з парою. Навіть якщо той третій десь там, от психолог працює з одним, і ти працюєш тільки з ним. У сексолога трошки складніше, ти працюєш завжди з отим третім. Навіть якщо в нього немає пари, ви його маєте навчити, як комунікувати, як розпізнавати, які відчуття. Як робити? Ну і там всяких багато фішечок, штучок, у сексолога багато інструментів. Починаючи від практик, от вербальних, невербальних, і закінчуючи вправами там, Кегеля і девайсами. Тобто це така універсальна класна професія, де ви можете, от дивись, як ото факір доставати з чемоданчика різні інструменти. Дивись, а є то, а є то, а є то, а що ти хочеш? І люди так приходять, о, я і не знав, що таке існує. Молодь більше вони прогресивні, 20 плюс. Я там кажу, ви знаєте, що хто такі як сексуали? Чи варто з ними? Каже, звичайно, знаємо. Там починаю питати, кому 30-40 плюс, ці такі дивляться на мене. Тобто, також, да, молоде покоління більш прогресивне, тому що є інтернет. Якщо бажання не повертається, це нормально, кажіть. Треба час, безпека та відпочинок, що тіло відновлюється поступово. Це ми також проговорюємо. І головна ідея, ви кажете, що сексуальність – це не розкіш. І так це слово затягали сексуальність. Кажіть близькість, кажіть лібідо, кажіть тою мовою клієнта, якому йому комфортно. Це шлях повернення життя в тіло. Ви повертаєте до життя, ви повертаєте до тіла, ви показуєте, що не тільки тонель є, що є і червоний, і зелений, що світ не чорно-білий, тому що військових світ чорно-білий, розумієте? Там їм треба вижити, вони повертаються так, тут прильоти, тут є, але люди застерігають там своїх, вони приходять в магазин і думають, там, який йому йогурт купити, там, вишневий чи персиковий, а в нього там був треш на війні, і він думає, блін, ну що це таке? Зараз більш воно вирівнялось за рахунок того, що цивільні також переживають. І втрати, і прильоти, і так само. Але треба казати, що сексуальність – це не розкіш, це шлях повернення життя в тіло, що світ буває не чорно-білий, що світ буває і зелений, і червоний, і малювати там різними фарбами, пояснювати, що життя не закінчують. Навіть якщо була втрата, ми підтримуємо, ми допомагаємо пережити то горювання. От кажуть, що розлучення також може тривати до року. Десь рік-два триває горювання. От ми супровід даємо, а після року вже починаємо потихеньку відновлювати людину до життя. Особливо, якщо є діти, особливо, якщо це жінка, яка втратила чоловіка. Треба їй показати, що не треба себе знецінювати, звинувачувати і на собі ставити хрест, як то кажуть, що життя триває. Телеграм, попрошу кинути пані Інну Телеграм. Заходьте на Телеграм, я буду курси проводити. І зараз я почитаю, пишіть, дякую вам за те, що дослухали мене. Можете включатись. Давайте тоді я почитаю питання. Пані Інна мені може допомогти. У нас є... Які є питання? 100% плюсик.
Шановні Да, слухачі, лайк за можливо, цвинтар, да, я обожнюю так, цвинтар. Військовий здобувачі, слухай. можливо, є питання у вас. Будь ласка, ви можете написати в чаті ваше запитання нашому спікеру, пані Вікторії, будь ласка. Розкішниця, да, я знаю, розкішниця топчик. Зараз почитаю. Розкішниця, круто. Колись бачила в інстаграмі, там називали, дуже смішно називали і бамбук, і як тільки не називали. Тобто пограйтеся це з партнерами, а давай придумаємо, от буде вам там сумно, дощить на вулиці, а давай придумаємо, хто більше придумає прикольних назв. Ой, я вам гарантую гарний настрій на весь вечір. Будете сміятись. Вікторія Білан моє прізвище. На групу переходьте, подивіться інстаграмом. Перейдіть, будь ласка, на Телеграм або знайдіть Вікторія Білан. Там у мене є такі папки для батьків, і там література. Там є папка, наприклад, про мене. Ну, ці вічні сторіс, чи як вони називаються, там от все по папочкам. Магія, що таке свобода, джерело, гірська річка, стосунки це парний танець. Так, це як танго. Або якісь інші латинські, в кого який танець. О, ви заспокоїли. Це, мабуть, за те, що людина помічає все про лібідо, да? Що все нормально. Можете написати. Я почала турбуватися, що я збоченка. Ну так, якщо бачите картоплю, морку, я ще й фотографую. Я от бачите, от це як сердечко в мене камінчик. Треба починати з себе і не соромитись. Нічого ви не пошлячка, це нормально помічати. Це у тих людей. Дивіться, зазвичай люди кажуть про себе. Все, що люди кажуть, це вони говорять про себе. І як кажуть, не беріть на себе нічого, окрім грошей. Тобто, все, що люди вам кажуть, це будуть їхні проекції. Якщо людина каже, от в мене є знайоме, я ходила в баню, і от іду одна про гроші, навчання. Тобто її турбує навчання сина. Інша там стосунки, оргазми, секс. Її турбує секс. Це не значить, що з вами щось не так. Це значить, у людини оця проблема, в неї, можливо, сором або щось тригерить її, і вона от саме сюди вам і каже, що от ви пошлячка. Це значить, у неї є сором. Я не кажу там про якісь пошляцькі анекдоти, хоча і такі є. Ви б чули, що наші друзі, чоловіки кажуть в сауні. Дівчата, от ми приходили, ми там розказували маски, там щось про дітей, ну там про чоловіків. Боже, колись я спитала у знайомого лікаря, він ходить з чоловіками в сауну. Да? У нас культура окремо ходить. Або чоловік, дружина, або чоловіки, або жінки. Ну як так в Німеччині, що всі разом і всі голенькі. І він колись розказав, про що вони говорять, чоловіки. Я була, чесно, в шоці. Так що він каже, хочу бути мишкою, підслухати, що жінки говорять в сауні, розумієте? А я кажу, ти коли мені сказав, вони обговорювали про простату там. Уже чоловікам 35-40 плюс, уже такі теми, розумієте? Так що всі про все говорять. І не думайте, що чоловіки про це не говорять. Все вони говорять. Так що ніяка вони пошлячка і мізбоченка. Так, хтось тут прислав, що це? Морква і 2 картоплини. Класно. Викладіть, сміються. Як на мене підписатися? Зайдіть, будь ласка, в Телеграм, я скину там Інстаграм, або знайдіть Вікторія Білан. Так, це далі читаю. У мене немовля на майбутнє. Я не уявляю, як говорити з дитиною, називати правильними назвами статеві органи без проявів сорому. Не червоніти, не хікікати тощо. Таких труднощів не виникає у спілкуванні ні з ким. Можливо, підкажете щось ще, крім репетиції перед дзеркалом. Окей, репетиція перед дзеркалом – це для клієнтів і для себе. Друге, я рекомендую літературу. Є література. Коли моїй дитині було 4 роки, вона заглянула до папи, коли він купався, і каже, а що в тебе таке, у мене нема. І він швидко так закрив шторку і почервонів. Я їй купила енциклопедію, значить, як дівчатка, як чоловіки. Тому що мені, на жаль, мама подарувала в 15 років. У мене вже місячні в 11 були, а мені тільки в 15 розказали, уявляєте, мій шок. І медсестра прийшла, коли було 12-13 в школі. Я ще при Савку навчалась. Ось, я своїй дитині подарувала книжку, і ми сиділи спокійно ту медичну анатомію, що от хлопчик, от дівчатка. От з 4 до 8 до 10 вона більш не питала нічого. Потім уже почала питати, а як туди ж сімечка попадає. І зараз от сімечка, бачу, такі люди хіхікають, в Інстаграм знімають, думаю, нічого смішного. Дитина своїм дитячим мозком думає, як же ж туди ця сімечка, чи мама проглотила, а як же ж воно там проростає, і як потім народжується. От я думала,
що з капусти, мені бабушка казала. Мама каже, в магазині. Ну, думаю, що за бред, яка капуста? Люди сказали, з живота мені, ну, старші подружки. Я думаю, боже, це ж живот розрізають, це ж там кров. Ти виявляєте, поки я не побачила, як народжуються собаки і коти. Я приймала пологи, і коли мені було 10, кутала тих кошенят, хотіла бути ветеринаром, і до мене дійшло, що не з попи, не з пупка, не з сімечки, а звідки з'являються кошенята, там, собачата і так далі. Тобто показуйте на природі, а то ви будете хіхікати отак. Так само, як от, бачите, зараз військовий іде з ампутацією. Да? От він іде, в нього. У мене дитина, тоді ще не було війни, вона питала, а що у дяді з ножкою? І я так, знаєте, так соромилась, ну я думаю, це більше про мій сором, про мій страх, що у дяді з ножкою. Розумієте, дитина, просто я кажу, от втратив на війні, от зараз в нього така от металічна ножка. Ну, діти тоді, ой, клас, і я хочу собі. Тобто, розумієте, або в мене донька питала, а що дядя одівся в лошадку? Вона побачила кентавра в маршрутці, ну, реклама була. Вона каже, мама, а як дядя в лошадку вліз? Або про темношкірих вона питала, а чого дядя намазався кремом для взуття, бо ми з неї чоботи натирали чорним, і вона подумала, що людина темношкірого побачила. Я теж в 5 років побачила перший раз, я не знала, я думала, що це люди, в яких є банани, і вони живуть в Африці, і вони дуже багаті. Ну, от у мене таке було уявлення. А моя дитина от питала про кентавра, моя дитина питала, що у дяді ножка отакая, моя дитина питала, чому дядя намазався ну, для взуття кремом про темношкір. Так само вона питала, чому у папи є або дівчатки ж мальчики в садочку ж всі ж ходять, не в кабінки ж не закриті. Ну і вони ж бачать, вони ж дивляться, і хлопчики не можна сварити. І в мене є в інстаграмі цілий розділ для батьків. Ви можете книжки почитати, ви можете, є дуже гарна книжка Юлії Ярмоленка. Напишіть, забула назву. Тобто є іноземні, є наші книжки. У мене прям так розділ від 2 до 5 років, як є одні книжки. Від 5, там, як я з'явився. Да? Малечі про інтимні речі називається книжка. Да, це Юлія Ярмоленка, харків'янка наша написала. Далі є іноземні книжки, є книжки наші. Є з 2 до 5, як розповідати, є з 5 там, до 8, є коли вже там місячне або у хлопчиків полюції з'являються, як змінюються. В школах це розповідають. Взагалі має бути. От зараз, слава Богу, в Ірландії також, бо вони католики, в них не було цього. У них досі окремо є школи для хлопчиків і для дівчаток. І це катастрофа. Вони кажуть, ми через 10 років перейдемо на спільно. Я кажу, що? Я така, в Україні давно вже, у нас був інститут благородних дівіць колись там окремо, да, там вчили дівчаток вишивати, малювати, грати на піаніно. А зараз у нас давно вже спільні школи, є можливість побачити, як виглядають хлопчики, як виглядають дівчат. В садочку вони ходять в туалет. Тобто, ну, ви їм поясніть. Просто навіть якщо вони принесуть додому якісь погані слова, ви можете казати, що ми цього не говоримо, якщо це матюки або якісь. Або дивись, а оце можна називати вульва. Ну, як вони смішно кажуть, вольва. Каже, у мене є вольва. Я кажу, так ти багата, якщо в тебе вольва є. Ну, це про вульву. Тобто пояснити, що таке вульва. Там дуже доступно з картинками намальовано. Не про статевий акт діти питають, їм просто цікаво. Ми в лікаря грали. Ми от роздивлялись один одного. Звичайно, там є в мене як жовтий, зелений, жовтий, червоний. Як в дитині зрозуміти, що жовтий, зелений, як от іде розвиток нормально, жовтий, що обережно щось відбувається, і червоний, коли дитина щось приносить, ну, наприклад, починає дуже дивно грати. Тут ми можемо казати про розбещення. Тому краще говорити про кордони тіла, про правила трусиків. Тобто у мене все це є в інстаграмі, можете подивитися, там так і написано. Що робити? Тут і дитячу мастурбацію можемо, що це зняття тривоги, а не задоволення. Круто, дякую вам за присутність. Які групу в Телеграм повторили? Дитині 5 років, він періодично грається. Каже, йому цікаво, як тоді? Дивіться, якщо дитина грається, досліджує, це нормально. Але треба не ругати, не сварити. Якщо це не мастурбація дитяча, то ми просто обережно скеровуємо. Ми пояснюємо, що в тебе там, якщо не болить, якщо там немає, наприклад, у дітей буває інурез, вночі, да? Буває у дітей також, наприклад,
коли глісна інвазія, да? І вона там щось поправляє, ходить. От. Може, просто некомфортно. У мене донька алергік, вона все зривала з себе. Вона ходила по селу, бігала голенька, тому що їй некомфортно було. Розумієте? Якщо він просто грається і це дослідження, так, то це нормально. Ви просто пояснюєте, обережно скеровуєте увагу на щось інше. Так, пояснюєте, от там потрогали, повивчали, розказали, книжки показали, все, у дитині зник інтерес. Якщо це нав'язливий інтерес, то тоді вже краще звернутися до сексолога. Ну, або до секс-педагога. Є і такі секс-педагоги, або книжку прочитати. Подивіться, тобто я ж не знаю тут нюансів. Якщо просто граються, досліджують, і дивіться, якщо різниця між дітьми 4 роки, то це нормально гратися. Якщо різниця вже більше там 5-6, то ми тут можемо казати про розбещення. Тут важлива різниця в віці. Якщо граються 5, там 6-7 років, то це ок. Подивіться, як вони там що граються. Бо мені тут прийшли і кажуть, а нам Вова пісю показував. Ну і батьки ж давай кричать, сварить, все. Я кажу, ну діти гралися. Якщо це вони майже там одного віку, вони в лікаря. Просто треба пояснювати, не боятись цього. Щодо розмов дітьми, секс у нас в Харкові чудово. Да, я про неї казала. Юлія Єрмоленко, друзі водили дітей, лекції секс-інфорія, да. Малечі про інтимні речі. Да. Є також, це там, здається, з 3 років в неї і до 7. Напишіть, поправте мене. А є книжки, дивіться, іноземні, і наші, з 3 там, ну, тобто, згідно віку. Є книжки, наприклад, ну, що Ярмоленка, вона бере оцей запас, її конкретна книжка від там 3 там, до 7. А є ж далі, як з підлітками розмовляти на цю тему. І про контрацепцію, і про викидні, і про аборти. От зараз хотіли провести, щоб 14 років одружувались діти. Дуже корисна зустріч, дякую. Все. Є ще якісь питання? Підписуйтесь на канал, я там розповідаю все, розказую. Проводжу лекції, вебінари, з травматерапевтами співпрацюю, про фільмотерапію розповідаю. У мене YouTube канал є «Не ваніль». Бачите, сексологія західна, там уже і кінки, фетіші, diversity розглядають, disabilities. А у нас ще я подивилась, що знімають, значить, українська сексологія. То, що я знімала 6-7 років тому, наприклад, там, кунілінгус, як робити, або мінет, або там ще там, як спілкуватися. Боже, я це знімала років 7-8 тому. І мені так прикро, що досі ці теми їх про скіли. А я думаю, а як, щоб дійти до того мінета кунілінгуса, треба ж якось зійтись в цьому світі, І, на жаль, мій курс для чоловіків, він був не дуже актуальний, тому що вони дивились пікаперів, МД-рух, на жаль, і зараз фемінізм розвивається. Тобто в Європі, наприклад, в Швейцарії, Німеччині, скандинавські країни іде, про Ірландію я мовчу, бо тут католики, тут десь так ми на рівних, хоча в них тут є disabilities і інклюзія, вони так теж сором'язливо, бо все ж таки християнство, католицизм дали своє. І то в нас вже в 9 років у них приходять, розповідають їм про сексуальну освіту, ще й виходять деякі на демонстрацію проти, деякі в таких сільських регіонах. Тобто, дивіться, якщо ви дитині будете пояснювати нормально, і ви самі з собою пропрацюєте, я ж зразу сказала, якщо у сексолога, у психолога не пропрацьована у людини своя сексуальність, своя тілесність, своє відчуття тіла і немає знань, або вона боїться, тому що за соромом провиною стоїть страх. Так? За хіхіканням стоїть страх. Страх виглядати якимсь не таким. Зараз сексологія каже, якщо ти не приносиш шкоди собі і другим людям, якщо в тебе немає дистресу більше, ніж 6 місяців, якщо ти відчуваєш себе окей, то це окей. І DSM-5, і МКХ 10, 11 зараз переходимо. Немає, наприклад, хвороби БДСМ. Немає, мені там казали гомосексуалісти. По-перше, гомосексуали, немає хвороби ЛГБТК+, і так далі. Немає такої хвороби. Є дисфорія, є трансгендерна дисфорія. Так, з цим працюють психіатри. Там комісія, і у них там і психолог, і спеціалісти. Але немає таких хвороб. Навіть якщо це не шкодить, можете носити панчохи, чоловіки, що хочете робіть, як я кажу, але якщо ви не завдаєте шкоду собі або партнеру, або це і немає взаємної згоди, тобто йде маніпуляція, погрози, шантаж,
там виманювання, там торги, гроші, сексуальний аб'юз і так далі. Якщо цього немає, якщо це не зловживання жінкою, там, дитиною чи чоловіком, аб'юз, то це ок. Там входить уже такі там капрофілія, некрофілія, ексгібіціонізм. Це коли дядьки з плащами вискакували. Раніше вони в кущах вискакували, зараз не знаю, вискакують чи не вискакують. Зараз вони в інтернеті вискакують. Пишуть дівчатам турки, араби, і там, що ти відкриваєш. Я вже звикла, я жартую. Тобто мені вже, слава Богу, не шлють. Був такий період, коли відкриваєш, а там, а подивіться, а які, а що? От вони є фронтеристи, які труться, і також в транспорті об дітей в метро. І це треба поясняти, бо буде травма на все життя. Розумієте? Є діти їздять в транспорті, їм треба казати, що це фронтеристи. Це треба тоді, і як реагувати? Як реагувати? Треба голосно щось сказати. Як реагувати? По-моєму, у Ярмоленка також є на цю тему про ексгібіціоністів, бо я злякалась. Я коли в 10 років побачила дядьку, який вискочив отак, я дуже злякалась. І мама мені сказала, що вони не нападають. А звідки я знаю? Я думала, якісь маньяки, я бігла, аж серце так калатало, запам'ятала на все життя. Тобто фратеристи, ексгібіціоністи, воєрісти, які люблять підглядати. Тобто є такі. Це все відхилення, все це. І я пишу в телеграм-каналі, як відрізнити сексуальну, наприклад, дисфункцію, да, там, сексуальну проблему в стосунках або у людини, якщо є, від парафільного розладу. Да? Парафілія, парафільний розлад це називається. Це той самий фратеризм, ексгібіціонізм, тому що це, по суті, хуліганство, десь це смертна кара в азійських країнах, в арабських, десь це хуліганство. Тут і в Ірландії таке було, казали, що дядька достав свій причандал в автобусі, тут жінки почали кричати, і тут наша жіночка, якій 78 років також. Я була колись на пляжі, там теж приходять різний контингент. Ну, треба краще дитині це пояснити, що ось таке буває, щоб вона не травмувалась, не боялась. Що бувають отакі. Особливо, хто живе в мегаполісах, та і в селах, бо часто насильники, гвалтівники – це знайомі люди. Це сусіди, це друзі, це брати, це дядьки, це 90%, що це якась знайома людина, яка розбещує. І в мене про це є якраз відео на каналі про справу Епштейна, як діє грумінг, як діє насильник, як вони це все заходять через індустрію моди, гімнастики, акробатики. Мене донька, мама, у тебе профдеформація, тобі всюди педофіли мірещаться. До мене приходили вже випускниці вузів, до мене приходили вчителі. І вчителі, коли були скандали в Києві, якщо пам'ятаєте, почали всі говорити про це, про розбещення студенток. І про це треба казати, про це треба не мовчати, не соромитись, тому що інші будуть соромитись. Розумієте? Поки вона соромилась, мовчала, я не кажу, що вона винна, але уявляєте, скільки він, поки він там професор 70 років, скільки він уже дівчат і хлопців розбестив. І от постійно оці скандали наші виникають.